по словам главного военного прокурора Анатолия Матиаса, ситуация с пожарной безопасностью на складах боеприпасов в Украине плачевная. В Калиновке людей не хватало, сигнализация не работала. Противопожарными средствами охрана была обеспечена лишь наполовину. А в другой части буквально вчера задержали двух пьяных охранников этого склада в абсолютно невменяемом состоянии. Два старші офіцери, які перебували в стані повного алкогольного сп'яніння. Вони охороняли, забезпечили охорону складів, на яких зберігаються реактивні постріли до ракет дальньої дії .U. Вони були відсторонені від служби, складені адмінпротоколи.